Ла-ла-ла-ла. Друзі, привіт. Знаєте, я хочу, скажи, незручно перед вами, перед тим, хто задавав ваші запитання, оскільки я отримав повідомлення у Дірект Ростику, навіщо трансляція була видалена, я не бачу відповіді на свої запитання. І їх не було досить багато, багато людей, які були присутні вчора, вони отримали свої відповіді. Але для тих, хто хоче трансформувати своє тіло, доброго вечора, Віра. Для тих, хто хоче трансформувати своє тіло не завтра, не вчора, а сьогодні, почати його трансформацію, і почати це можна зробити насправді дуже просто, дуже легко, головне підійти до цього логічно. Я поділюсь з вами, як це буде відбуватись і як ви можете своє тіло трансформувати, лежачи на дивані навіть, прикиньте. Лежачи на дивані можна трансформувати тіло і втрачати цей жир, який буде виходити з вашого організму сам по собі. Але багато його не люблять, насправді жир він несе корисну цілісність в нашому житті. Сьогодні я додатково відповім на запитання, які зараз озвучу, так? Запитання будуть у нас наступні. Як впливає гормон росту на мої тренування? Що варто знати, Ігор? Ігор, це запитання я вчора відповідав. На жаль, трансляція не збереглася. Для тебе особисто повторю ще раз. Саме Ігор написав мені у Дірект. Що вживати після тренування? Їм банан, як більшість друзів. Банан їсть. Ну, вчора я це розписував більш детально. Сьогодні я спробую відновити цю детальність, спробую поділитися тим всім соковитим контентом, який я вчора вичерпнув для нашої аудиторії. Ви будьте активні, задавайте запитання. Якщо ви десь на шляху до фітнес-трансформації і ви бачите, що у вас є якісь перешкоди, скажіть мені, я допоможу вам, де, можливо, є якась додаткова перешкода, яку ви можете просто подолати. Хочемо почути. Вау, хочемо почути. Привіт. Дякую. Зараз все розповім потрішки. Що вживати після тренування, Ігор? Значить, два запитання твоїх я отримав і відповім на них обов'язково. Привіт. Ростислав, що за добавка БЦА? Дмитро задає питання. І друге питання від Дмитра. Цукрозамінник впливає на інсулін? Це питаннячко все-таки вчувається в ньому експертність людини, бо мало хто за це задає запитання. Тепер четверте запитання, пекуче і гаряче, і веселе запитання. Коли приймати протеїн? Я тренуюсь 3 рази на тиждень. Друже, відповім тобі на це питання. Воно сильно пов'язане з запитанням Ігора, а саме з гормоном росту. Уявляєш собі, саме це якось буде впливати на твоє вживання протеїну. Я не буду говорити зараз логічне, нелогічне вживання. Це вживання, яке, в принципі, біологічно буде правильним для тебе, тому що, як ми не хотіли, ми створені на біології, так? Десь у нас є і фізика, і хімія, а основою є механічні якісь функції організму. Так, секундочку. Зараз мені один чувачок написав. Ну, давай, знайди. Супер. Запитання номер 5. Качав програми дієти з інтернету, але результату немає. В чому причина? В чому причина? Це задає запитаннячко Гнат. Боже, скільки ти можеш мені писати? Чувак, зникне. Знаєте, буває така штука, от наглий месенджер, він просто тупо вилазить мені постійно в моніторі і закриває всі коментарі. Так, продовжуємо. Качав програми дієти з інтернету, але результат нульовий. В чому причина, Гнат? Значить, Гнат, відповім тобі на це запитання, воно справді є дотичним для кожного. Хало. Хочу стати підтягнутим. Що порадиш? Я згорблений. Знову ж таки задає Гнат. Це проблема не тільки у тебе, Гнат, проблема особливо в жінок, які мають великий бюст. Насправді там всі думають, вау, жінки з великим бюстом, вони все так круто, вони так гарно виглядають, всі чоловіки дивляться на їхній бюст. Насправді в них проблема з спиною. І якщо вони не тренуються в залі, ця проблема просто видима. Можна її побачити, що людина йде отак. Тобто груди тягнуть її спину. І тому це є проблема. Я скажу сьогодні, як зробити так, щоб, якщо у вас великий бюст, дівчата, щоб ви були не просто щасливчиками з великим бюстом, да, але мали ще й здорову спину. Тому що це одне другому може супротиворічити. Значить, хочу стати підтягнутим, це я озвучив. Значить, 7-е запитання. Тренуюся 3 роки, може навіть більше. Стандартно, класично. Присяд, жим, станова. Змін немає, хіба що в спині та ногах. Далі тунель. Ну, тунель, я так розумію,
це застій мова. Поговоримо також і про це, вирішимо ці питаннячка ось так. Давайте, кому близько, то таке питаннячко. Привіт, Зрясневдин, привіт, Назарко. Назарко, здорово. Кому ті питання десь пересікаються в житті? Хто десь стикався з такими запитаннями і не отримав на них відповідь, наприклад, за довгий проміжок часу, або консультувався з експертами і також цього не отримав? Поставте плюсики. В кого є такі запитання десь в голові, і ви хотіли би почути на них відповідь? Та, друзі, каву я п'ю з цукрозамінником. Насправді. Тобто багато людей мене постійно запитують. Ти п'єш каву, так багато кави, але це хіба можна, ти ж на сушці. І на це також можу відповісти. Кава, вона не є, в принципі, тим, я стикалась. Супер. Супер. Плюсуйте. В кого такі запитання були? І ви отримаєте від мене сьогодні відповідь. Але в першу чергу я хочу зробити те, що я зробив вчора. На жаль, вчора ті учасники, які були, я не зберіг трансляцію, не можу побачити і вибрати самі найкращі запитання. Це моя помилка, тому я відновлю сьогодні цю традицію. Я проведу розіграш тих учасників, які сьогодні зададуть найкращі запитання. Той учасник, який дивиться цю трансляцію, задасть на своє найкраще запитання, найконструктивніше запитання по фітнесу. Ви отримаєте, ми оцінимо, звісно, з Василем, які питання були найконструктивніші, найкращі, і дамо, подаруємо вам безкоштовну консультацію в нашому клубі стосовно індивідуального підбору програм саме для вашої тілобудови. Як тут писав один учасник, ви можете скачати програму з інтернету, але це може бути програма для чувака, який зовсім відрізняється від вас по параметрах, і це вже не буде індивідуально. Відповідно, результату не буде індивідуального. Тому, які запитання є, пишіть сюди, найкраще ми з Василем виберемо і подаруємо вам, ми напишемо обов'язково в Direct, що ви є переможцем і можете пройти у нас безкоштовну консультацію, де ми з вами поговоримо, поки не вирішимо ті чи інші задання. Я думаю, що це справедливо з нашого боку. Ви активні, а ми даруємо подарунки. Хто не знає, консультація, одна консультація приблизно, або ж побудова програм, або консультування коштує 500 гривень. Тобто ви, можна сказати, отримуєте цей подарунок в формі 500 гривень у нас, в нашому клубі. Тому, друзяки, давайте так, приступимо до того, що нам написав Єгорко. Як впливає гормон росту на мої тренування? Що варто знати? Говоримо ми зараз про натуральний тренінг. Тобто я не експерт там в інших тренінгах з додаванням якихось препаратів, так зовні. Я просто буду говорити те, що я знаю. І відповідно я зараз буду говорити про природні виділення саме гормону росту. Це такий гормон, який в нас з дитинства, він перше на дуже низькому рівні, а потім йде на пік. Приблизно 25 років він спадає в чоловіків. Чому, наприклад, подивитись на чоловіків, а вони там після 25 легко набирають м'язову масу і стоїть такими товстенькими. Зараз тут один просповдор ходить туди назад своїм пакунком. А сигнал насправді дуже неприємний. Я не знаю, чи ви його чуєте. Щось купую в магазині просто і... Все, вирішили це питання. Ось, і будемо говорити ми з тобою про гормон росту, який є природнім, який виділяється, який дає піки тобі. На тому гормоні ти виростеш. Ти будеш мати прогрес. Але більшість чоловіків отримують ожиріння після 25 років. І причиною, одною з причин є те, що синтез цих білків, він якби не то, що зменшується, да? Може навіть бути 45-річний з гарним синтезом цього гормону, але зменшується його функціонал. Тому що ми починаємо їсти багато трансжирів. Скаж мені, Ростик, які трансжири? Я нормально харчуюсь, я собі їм. От. Я їм солодкі зранку, я там купую творог, в бабулюк, правда, купує він творог, та, там за 38 гривень чи за 40 кілограм є такий творог в нас. І він не підозрює, що там пальмовий жир. Він знає, о, там пише там 13% жиру. В принципі, нормально, творог ще й від бабулюк. А вони продають це в форматі бізнесу. На пальмовому маслі вони туди все заливають гарно. І ти їш такий корисний творог з трансжиром. Тобто ти круто отримуєш великий імпульс інсуліном. Тобто твої гормони вже не можуть нормально функціонувати. От я поки що купував, зараз прийшов сюди в кафе. Клас.
зараз, ну, зараз от я просто відчуваю, що з ним будуть якісь проблеми. Добре, дивись, по гормону росту, як впливає гормон росту на мої тренування? Дуже сильно впливає, ти повинен контролювати свій, по-перше, раціон. Чому дієта дуже важлива, точніше, правильне харчування, чому важливе, коли ти тренуєшся, друже? А не просто так, тому що це якраз є комбінація, щоб спрямувати хороше, хорошу циркуляцію твоїх гормонів, тому що інсулін, якщо ти знаєш, це теж гормон, теж хороший. Його недостача дає багато мінусів, але якщо він в великих кількостях виділяється, коли ти з'їдаєш багато глюкози, ти отримуєш зменшення інтенсивного розвитку гормону росту та тестостерону для чоловіків. Друзі, нас похолодало, ну, я просто почав хрипнути, напевно, це саме тому, що прийшовши з вулиці, там такий трошки дубачок нас. Не знаю, як, до речі, вас. В холод теж потрібно постійно тренуватися, як би не було. Привіт, привіт, привіт. Тому дивись, Ігоре, щодо гормону росту, він впливає дуже сильно і виділяється, є піки виділення гормону росту. Зрозумій одну штуку, для тих, хто зараз хоче приступити до тренувань, пік виділення гормону росту припадає на стрес. В тренуванні ти отримуєш стрес, правильно? Логічно. Ти отримуєш стрес і автоматично твій гормон росту виділяється. Але більшість людей що роблять? Вони беруть і швидко заганяють їду, так? Яку їду? Дехто бере, там, як чоловік один написав, банан їсть. Банан – це фруктоза, тобто це, можна сказати, суцільний цукор і 1 грам білка. Ну, тобто там є вуглеводи ще, звісно, але я так згрубша скажу, так? Це цукор, дуже солодкий фрукт, один з найсолодших. І він з'їдає цей банан, автоматично на його цей от бананчик виділяється інсулін, а інсулін автоматично блокує той пік гормону росту, який він виділив. Тому найнормальніше це їсти щось вуглеводне. Або там тортики, зразу відновлювати глікогенове депо. Щоб ви розуміли, глікогенове депо відновлюється в нас в організмі приблизно 2 доби. І те, що ви після тренування з'їсте там бананчик чи тортик, ваше глікогенове депо від того сильно не відновиться. Але шкоду своєму прогресу ви просто от натиснете, так? Шкода буде автоматично. Тому, що я рекомендую? А що мені, хто мені скаже, що після тренування правильно приймати? Давайте, напишіть свою версію, що ви приймаєте після тренування. Можливо, подивитись аудиторію, яка дивиться цю трансляцію. Що ви приймаєте після тренування в спортзалі чи домашніх тренувань? Що ви приймаєте? Напишіть у коментарі. Друзяки, будьте активніші. Що ви приймаєте? От коли ви потренувалися, так? Що ви приймаєте? Які ви продукти вживаєте? Все важливо знати. Зрозумів. Насправді, якщо ви хочете, щоб ваш гормон, цикл... Привіт, у мене вопрос. Є ли в время тренувки, яка длиться 2 літри води, нормально вважається і можна... Перебор. Зараз відповім. Дивіться, я доведу свою думку до кінця, до завершення. Приймати після тренування важливо протеїн. Я поясню логічно, як це відбувається. З піком гормону росту клітинки, які були пошкоджені, автоматично туди потрапляють гормони. Їм для нормального синтезу потрібно мати амінокислоти. Ці амінокислоти, вони отримуються саме з білка. Тому і більшість людей саме це і рекомендують, так? Які атлети чи бодібілдери, які професійно займаються тим, що будують своє тіло, свою форму. Тому після тренування, якщо ви прийшли, протеїн і кефір. Чудово, чудово. Ну, хороша комбінація. Справді, кефір я би на твоєму місці приймав трішки пізніше, оскільки там все-таки вже є ті вуглеводи, і кефір має також лактозу, яка буде викидати інсулін і трішки блокувати твій гормон, який би ти
не хотів вводити зовні, а мати його в постійному тонусі. Знаєте, багато там тренуються, кажуть, боже, не росте в мене нічого. Напевно, вже після 30 жир ніяк не вийде там з організму, або форму ніяк після 30 не здобути, чи після 25. Насправді все відбувається через маленькі дрібниці, тобто все складається з деталей. І одна з деталей – це те, що їсте після тренування. Якщо ви десь харчуєтесь так не дуже активно, не їсте те, що потрібно, не супроводжуєте графік харчування, справи будуть кепські. Я відповів, Ігоре, на твоє запитання щодо гормону росту. Тому зараз відповім на запитання Щато. Привіт, у мене вопрос. Якщо во время тренировки, которая длится час, випивати 2,5 літра води, це нормально вважається или немножко перебор? Як правило, ми приймаємо воду ще й в холодному виді, правильно? Організму потрібно на це калорії. Якщо ціль масонабору, організм він має зігріти цю воду. І коли він її зігріває, він на це витрачає свої калорії. А твої калорії, які би ти мав використати для того, щоб поповнити глюконове депо, забезпечити відновлення саме АТФ, креатину, воно піде на те, щоб твою воду зігріти. Тобто це є один мінус. Якщо ти все-таки на жирозпаленні, якщо ти на сушці, тоді, в принципі, це круто. Ти п'єш багато води, але це, знову ж таки, навантаження на твої... Навантаження на твої нирки. Просто ти маєш відчувати по собі. Якщо тобі комфортно, ти починаєш і можеш випивати 2-2,5 літри. Але насправді я думаю, що це не комфортно. Це перебор трішки. Хоча дехто може це робити, залежно яке у тебе тренування. Якщо це дуже силові, пітливі тренування або на вело тренажері, можна і 2 літри випити. Просто я не знаю, як можна випити 2,5 літри, оскільки сам п'ю десь 700 мл легенько. Тому питаннячко, я от ставлю його з двох сторін. Що впливати після, що випивати після тренування? Їм банан, як більшість друзів. Ось, Ігор, якраз відповідь, то, що я тобі дав спочатку, вона і акцентована на те, щоб ти викинув банан з голови. Тобто, знаєте, багато стереотипів було насправді. Чому от банан, так? Банан. Чому банан? Всі, от, хто з ким не спілкуюсь десь, пересікались тим, що після тренування має бути з'їджений банан, бо ти почнеш сипатись, або твій жир не почне таяти, бо в тебе вже буде шлунок пустий. Ну, це не має змісту, якщо перевести на рівень гормонів. Потрібно зробити так, щоб твої гормони анаболічні вибудовували твоє тіло. Літом вода йде набагато краще. Ну, і тут зрозуміло, бо ми і потіємо набагато більше. Особливо, якщо в залі немає кондиціонеру, це просто треш. Тому, друже, я відповів, що ти п'єш протеїн, Ігоре. Ігоре, пий протеїн після тренування для того, щоб допомогти своїм гормонам, а не нашкодити їм. Дівчат, це теж стосується. Ростислав, що за добавка БЦА? Ну, БЦА – це добавка, яка більш-менш використовується в тих людей, які бажають схуднути, які бажають набрати м'язову масу. Для них вона просто необхідна. Багато хто знає там БЦА, вона є двоякою, так? Вона може бути як позитивною, так і негативною. Є, звісно, моменти, в яких вона негативна, я не хочу їх зараз зачіпати. БЦА ми будемо використовувати як позитивний інструмент. Тобто ми вживаємо їх перед тренуванням, ми вживаємо їх після тренування, ми вживаємо їх зранку, коли прокинулись, бо це три амінокислоти, які захищають твої м'язи. Вони просто їх захищають від того, щоб катаболічні процеси в них не відбувались. Але той захист може бути також мінусом. Тому завжди зверни увагу на те, що ти будуєш в своїх цілях, тому що БЦА може як і допомогти, так і зашкодити. Бо катаболічні процеси і анаболічні процеси, вони проходять ось так. Анаболічні ми ростемо, катаболічні щось руйнується і щось росте анаболічні, так? Вони постійно десь в балансі. І з допомогою БЦА ти можеш цей баланс нарушити і отримати суперкомпенсацію у протилежну сторону, друже. Ось так. Ось тобі і БЦА, Дмитро. А ти думаєш, це все так просто. Цукрозамінник впливає на інсулін. Друзі, хто п'є цукрозамінник, поставте плюсики, або хто не п'є, поставте мінуси. От реально, але чесно, хто пив колись цукрозамінник?
поставте плюсиків. А хто не пив, поставте мінуси. Хто пив, плюсики, хто не пив, мінуси. Друзі, де ваша активність? Де? Віра, я тобі дякую. Дуже дякую. Плюсики? Віра, ви вживаєте цукрозамінник? Ух, під сумнівом. Добре, друзі, розумієте, якщо ви не робите активність, це ви не робите не собі гірше, ви робите десь глибше трішки, таке погіршення в засвоєнні інформації. Якщо ви, наприклад, щось відповіли, навіть неправильно, десь ви помилились, все рівно це би був для вас досвід. І я б рекомендував вам проводити таку активність для того, щоб ми доходили спільного знаменника. Добре, я тепер скажу про цукрозамінники. Вони справді впливають на виділення інсуліну. Щоб ви розуміли, чому цукор не рекомендують вживати. Хто вживає зараз цукор, ви будете трішки шоковані. 100 грам цукру має 1000 кілокалорій. Та кілокалорії – це кілокалорії, я їх не сильно вираховую. Але 1000 кілокалорій – це 2 силових тренування бодібілдера. Уявляйте собі, які вони м'язами працюють, які в них об'єми, і вони тренуються, і десь в таких тренуваннях вони витрачають стільки кілокалорій. Коли ви собі кожного дня, випиваючи зранку кавусю з 3 ложечками цукру, водичку там з 5 ложечками цукру якусь зробили собі так, щоб була солодша, або просто купили юпі, йогурти, випили водичку, ви автоматично заганяєте свій організм от всяку таку беку-беку, яка просто кусає ваші жирові клітини і туди запихає. Як це все відбувається? Піднімається рівень інсуліну, бо цукор піднімається, сахароза потрапляє. І інсулін такий ходить, каже, вау, супер. В мене отут є стільки енергії, треба давати її клітинам. Приходить до вас, а ви в цей момент, коли ви п'єте каву, ну, під сумнівом, що ви крутите педалі на велосипеді або десь бігаєте, так? Клітинки не потребують цієї енергії повноцінно. Він приходить, каже, от, візьми. Так, тримай. Клітинка каже, та ні, мені не треба енергії. Інсулін такий, та ладно, не треба. Пішов до другої, до третьої, до четвертої, до п'ятої. І що відбувається? Відбувається те, що цей інсулін, ну, типу, просто проводиться в печінку. А печінка – ваше жирове депо. Ось і формується ваш жирок на животі. І те, що, наприклад, ми їмо там кавусю з 3 ложечками цукру, та тістечком заїдаємо, насправді це дуже енергійна штука, і після неї можна пробігти кілометрів 10. Уявляєте, на цій енергії. Я дуже люблю кофе з сахаром. Два рази в день. Це плохо? Дивіться, цукор, я не хочу говорити, що я противник цукору, я не хочу сказати, що я його фанат. Так? Цукор я сам вживав і деколи вживаю желе. Ну, бо я просто не знайшов ще рецепту, який би був без цукору. А желе мені потрібно. Ось. Я просто дивлюсь на це тверезо. Якщо ви попили каву зранку, це ще півбіди. Якщо ви десь п'єте вже десь після обіду, це трішки гірше. Причина того, що зранку є пік кортизолу, це гормон, який є руйнівний гормон в нашому організмі. Його, в принципі, десь достатньо, щоб впоратись з вашим цукром, але не всім. Якщо ви тренуєтесь, це вже, знову ж таки, зменшує ризик ожиріння. Якщо ви не тренуєтесь, це неминуче. Як тільки заповільниться десь метаболізм, як тільки щось відбудеться, якась зміна в організмі, жирове депо буде збільшуватись і не заставить себе чекати. А ви куштували взагалі цукрозамінник, Ірина? Бо насправді, от мені здав питаннячку хлопець, та? Цукрозамінник впливає на інсулін? Він впливає, але виділення дуже слабеньке проходить. Дуже слабеньке. Тобто цукрозамінник можна вживати. Найбезпечніший, звісно, з тих всіх цукрозамінників – це стевія. Тобто це листки такі солодкі-солодкі. А є такі, які вживаю я, можете собі пошукати. Він майже не відрізняється від цукру. Це на цикломат натрію. По
попробуйте, ось Іра замінник на циклумат натрію, не фанатійте від нього. Там такі, знаєте, круглі таблеточки, діабетики їх приймали і приймають, от, бо там, ну, їм, в принципі, це необхідно, так? От, і можна їх приймати. Можна їх приймати, ви скуштуєте, навіть не відрізнете. Можливо, десь дотично відрізнете, що трішки так, не солодке. Але одна таблетка може замінити 2-3 ложки цукру. Якщо спробуєте, по-перше, ви побачите, що, наприклад, виключивши цукор, я просто тренуюсь по дієті в клубі скусальних тіл, мене супроводжує Василь, наш дієтолог. Діла супер, все прикольно. Якщо бачиш, проводжу трансляцію, ділюсь цінною інформацією. Дієтолог супроводжує і вибудовує мені структуру тренувань. Я маю триматися так, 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 так. І автоматично я зараз скажу за останні 2 місяці, коли я виключив цукор, виключив олію, соняшникову олію, виключив також хлібобуличні вироби, автоматично прослойки жиру зменшились, тобто рельєфність пресу стала більшою, взагалі все почало формуватись по-інакшому, а боки також почали сходити, ну, тобто бокові. У мене в першу чергу вони заливаються жиром, потім далі затікає прес. Деякого генетично може відрізнятися. Привіт! Тобто виходить так, що ви тренуєтесь і ви бачите прогрес набагато швидше без цукру, олії там, і хлібобуличних виробів. Якщо це виключити, насправді трансформація буде набагато швидшою. Але ні в якому разі я не рекомендую просто взяти щось там повиключати і не тренуватись. Тому що, як правило, люди не отримують тих результатів. Ви отримаєте худощаве тіло, наприклад, хлопці там отримують дрищі, здають, так? Вони ходять і комплексують постійно. А дівчата, які були товстушками, вони стають такі от також худенькі, м'язів, як правило, в них немає, тому що логічний підхід до цього не був вибудований, і вони втрачають, якби таку, вони стають дуже худі такі і фанатіють від того. Але організм це не любить, він це не прощає просто так. Тому що кортизол, який руйнує твоє м'язо в період того, коли ти стресово себе поводиш, хлопці відчувають себе просто психологічно невпевнено, дівчата, вони почувають себе, ну, більш-менш класно, але організм від того не фанатіє. Тобто там, якщо вони проводять якісь аналізи, там вони, ну, не позитивні. Якщо ви подивитесь, багато дієт, які дівчата там фанатіли, хотіли стати моделями, їм цього, ну, якби, легким шляхом не вдавалось. Тобто подивитись на їхню історію, на їхні зараз теперішні ситуації, вони деколи просто викарабкаються так руками, отак виходять з тих дієт, бо, на жаль, не отримали того результату, а тільки пошкодили своєму організму. Тому подумайте логічно, от, ну, реально, ви починаєте йти на дієту, та потрібно задуматись з причиною. Якщо причиною є хтось, довго ви не протримаєтесь. Ви будете говорити: «Боже, мені так далеко до залу, я не встигаю, там в мене робота, в мене там ще якась фігня». Тобто це буде вас відволікати, і це такий негатив, який буде забирати вашу енергію. Коли учасник приходить до нас в клуб, я вже кілька разів це говорив, і це буду говорити постійно, ми його перевіряємо на такий... просто беремо, трясемо з нього інформацію, навіщо тобі. Він починає більш-менш деталізовувати, ми розуміємо, чому так, чому він хоче це трансформувати, ми бачимо, що його думка сильна, і насправді його ціль також сильна. Багато людей, що я помітив, вони не хочуть просто схуднути. Є от час в клубі, які хочуть і зберегти здоров'я, і стати кращими, тому що, розумієте, от чоловік, де, там, з таким животом зверху, як вагітний, да? І це ожиріння, а це ожиріння приводить не тільки те, що він ефектно не виглядає збоку, так? Це проблеми, це тиск на органи, це додаткові хвороби і тому подібні штуки. Вони до нас приходять, рости. У мене тут такі-то діагнози, я взагалі не знаю, там, я кажу, ну дивись, діагнози ми тобі лікувати не будемо, будемо робити тебе просто пропорційним, так? А це далі все буде робитися автоматично. Готовий? Готовий. Тобто, ну, Назарку я зачитував, він мені описав просто свої враження і відчуття після того, як він побув буквально місяць на дієті. Він побув і він трансформувався, тобто ментально. І він сказав, що багато сфер, ну, я назву так, сфер в дужках, в його житті просто покращилось. Це було просто бомба. Да, я в прошлом году походила на 2 місяці. За 2 місяці на 16 кг. Это когда тренировалась каждый день. И купала только чуть-чуть. Но сейчас все изменилось, потому что я только кушаю, как раньше. Но не сплю.
Действительно, нету времени на спортзал. Зрозумів, чудово. Ну, взагалі, як ефект? Тримається, Ірина? Тобто, тримаєте форму? Бо є така штука суперкомпенсація. Якби тільки досягли результату і починаєте збивати з того всього, ну, не тренуєтесь так, як потрібно, все починає компенсовуватись назад. Набагато швидше, ніж до того. Відповів я про цукрозмінники. Штука така. Я не фанат і не противник. Ось так. Коли приймати протеїн? Я тренуюсь 3 рази на тиждень. Арт. Ну, це питаннячко вчора ми розжовували, так? Шкода, що трансляція не збереглась. Реально там так круто все деталізував. Ну, спробуй зараз відновити. Набагато все простіше. Тобто протеїн, я вже говорив, потрібно їсти, якщо поставлені цілі задачі в тебе такі, так? Набір маси, там потрібно їсти трішки по-інакшому, на схудненні трішки по-інакшому. Скажеш, як по-інакшому, Рості, якщо ти от мені порадиш? Ну, тобто, ти маєш розуміти, що протеїн – це твій білок. Багато людей там, боже, протеїн, то як стероїди, не знаю, це заборонено продавати, а люди це їдять, фу, вони на протеїнах. Але вони не розуміють, от реально головою не думають, що вони просто купують кефір, купують там молоко, ну, навіть м'ясо, там просто колосальна кількість білка. Тобто той самий протеїн, да? Білок, протеїн, то от перевести, це і те саме виходить. Вони не розуміють того, вони це вживають постійно. Просто зрозуміти один такий концентрат, да? От є концентрат того білка, який ви вживаєте. Наприклад, 100 грам філешки, там приблизно 20-21 грам білка, так? 100 грам філешки. Але якщо взяти до уваги таку штуку, зробити порівняння 100 грам протеїну, наприклад, КСБ, так? 60, ну, 65, 70, переважно він найпоширеніший на ринку, 70% це є білок. Тобто 70 грам це є білок. Ти вживаєш 100 грам і отримуєш 70% білка. Той інструмент, який просто необхідний, тому що ти кожного ранку, кожного вечора, кожної ночі втрачаєш білки, поновлюєш, втрачаєш. Тобто це автоматично тобі приносить компенсацію. Тобто 1 грам на кілограм твоєї ваги в день повинен поступати. І коли ти їсиш білок в нормі для свого тіла, і з поставлення в тебе, наприклад, здачі набору маси, ти його збільшив у певній кількості, ти їсиш і ти не хвилюєшся за те, що ти десь не добереш його. Це як додаткова добавка. Це не можна використовувати як повноцінну їжу, але як добавку це використовувати просто необхідно. Тому, друже, приймати, як я тобі говорив, якщо ти тренуєшся на набір маси, тільки після тренування, або прокидаєшся зранку і зразу закидуєш собі. Зразу закидуєш. Запитаннячко. Качав програму дієти з інтернету, але результат нульовий. В чому причина, Гнат? Друзі, я не знаю, ви вірите в програми з інтернету? Ну, якщо ви це вірите, насправді це дуже болюча тема. Багато людей беруть, качають якісь, завантажують собі там програми, починають їх супроводжувати, але вони не розуміють, що їхньому організму потрібен БЖВ, тобто білки, жири, вуглеводи, і потрібні певні їх комбінації. Тобто, дехто переходить взагалі на яблучну дієту. Ну, уявляєте собі, який дефіцит отримує ваш організм. Тобто, ваш організм не отримує повноцінних амінокислот, ваш організм не отримує повноцінного харчування. Це все просто йде крізь землю. Тобто ви виходите на дієті, ви втрачаєте кілограми. Не говорю, що це жир, тобто спочатку будете втрачати м'язеву масу, стануть меншими ваші органи. Потім ви починаєте вже втрачати якісь мірі жир. Там на 6-й день, як я не помиляюсь, проводились тести. Коли ви починаєте їсти не те, що потрібно. Але з тим самим, то що я говорив, саме найгірше друге, коли ви втрачаєте в органах їхню силу. Тобто, по-перше, виключивши жири, ви втрачаєте трансформацію гормонів в організмі, а це, повірте, до добра не приводить.
Також ви втрачаєте концентрацію синтезу нових клітин, тобто у вас немає нормальної кількості білка, щоб відновити все те, що у вас було, і ви будете, звісно, зменшуватись, ви будете ставати ніякі, рихлі такі, ну, трещаві, так? Дівчата від того кайфують, хлопці стають трещами. Ну, від того кайфу немає, потрібно знаходити цей баланс. Тому, якщо ти вже таки вирішив завантажити програму, я так розумію, в тебе просто зрушимо просто повний піпець, якщо ти завантажуєш програму з інтернету, то хоча б додумайся подивитись на свої параметри. Тобто хоча б схожу до своїх параметрів. Але чи ти запитаєш мене, чи я рекомендую це, так? Ні, не рекомендую. Ну, тобто, це безглуздо завантажувати і тим більше дотримуватись якихось невідомих дієт, які не знаю, хто там складав. Кефірна там, яблучна, срабочна, ну це все до одного місця насправді. Ось так, якщо ти десь хочеш піти на дієту і ти кажеш, вау, все, я йду на дієту, звернись до якогось такого експертного кола, якщо в тебе вже реально немає грошей на це, вибудуй. Тобто зараз це світ сервісу. Наприклад, у мене мій колега відкрив компанію в Іспанії, так? І там люди йому дякують. Дякують, що він відкрив таку фірму, що ще й в Іспанії. Тобто, розумієте, в нас так. От бидло відкрив, коротше, якийсь... Ех, ми нормальний, блін, відкрив, а я тут не відкрив фірму, так? Тобто, в нас заздрість така, злоба. А в нього виходить так, він десь очікував цього. Він приїхав туди з України, приїжджий. І йому просто приходили, о Боже, дякую, що відкрили компанію. Давайте я вас щось куплю. Тобто, уявляєте собі, наскільки свідомість інша. Тобто, там такого, щоб щось просто скачати, от як ми з вами, да, ми десь музику слухаємо, десь на шару, там по радіо, ще десь. У них такого немає. Тобто, вони купують музику. Вони купують, вони знають, що це трек, там вкладено багато зусиль. У мене є одна книга, яку я написав, вона вже продавалася десь до 2000... Початку 2017-го активно, і там виходило так, що книга почала сильно продаватися через онлайн, коли я запустив, але потім продажі спали і почалось так, скачать безплатно. Тобто я уявляю просто, на які втрати ви отримаєте, коли ще запускаєте в онлайн на люди, так? Коли вони скачують собі безкоштовно. В Америці такого немає, в Європі такого немає, ну далі від нас, так? В Польщі деколи ще проскакує. Тому, якщо ти вже хочеш за щось взятися, то будь добрий, заплати за це. Це такий принцип, який повинен бути, бо і коли ти заплатиш, по-перше, в тебе буде відповідальність. Тобто, ти, я заплатив, я мушу відпрацювати ті гроші, та? Навіть та жадність буде працювати на тебе. А коли люди просто щось скачають безкоштовно, ну, сядеш ти на ту дієту, по-перше, нашкодиш своєму організму, може, навіть добре, що ти там спригнеш неї на другий день, але твій результат просто буде ніякий. Ну, ментально ти будеш пригнічений. Тому, Гнат, програми з інтернету качати, твій вибір я зовсім не рекомендую. Я не противник їх і не прихильник. Я завжди нейтрально відношусь. Просто подумай, наскільки це безглуздо. От, шосте запитаннячко. Шосте. Хочу стати підтягнутим. Що робити? Я згорблений. Друзі, ось тут якраз нюанс. Пам'ятаєте, я обіцяв на початку трансляції взяти такий опис, як дівчата також отходять, такі згорблені, так? Такі скурйожені ходять, ніякі. Тут є рішення, так? Є м'язи на спині, які переважно є слабкими. М'язи слабкі, і тому людина ходить згорблена. Хлопців це також стосується. Наприклад, ви знаєте, що переважно це програмісти. Вони хоч хлопці хороші, вони спокійні, але переважно вони згорблені. Та це сидячий спосіб життя. Ну, не груди невеликі, я не знаю, хіба що імпланти собі навішали. От, тому в них трошки інше, в них спосіб життя. А в дівчат може бути спосіб життя активний, вони там ходять всі такі, угу, двіжові, туди-сюди, вліво-вправо, а згорблені. Ну, парадокс, правда? Чому? Тому що в них бюст дуже здоровий. Бюст реально великий. Їм треба укріпляти спину. Тобто, якщо хочеш підтягнути свою спину, тобі треба зробити акцент на трапецію. Трапеція – це м'яз, який тебе десь більш-менш тримає в плоскості. Тобто, ти стоїш. От трапеція тебе тримає більш-менш. Ну, звісно, м'язи стабілізатори, без них нікуди. Я так утрирую, що вона постійно бере на себе навантаження. Але твоя впевненість, твоя посанка, твоя сила така...
проявляється тоді, коли ти відчуваєш себе струнко. Навіть ти посидиш 3 хвилини струнким, ти вже будеш відчувати себе впевненішим, ти будеш відчувати себе енергійнішим. І це не тільки має бути естетика для когось, та, я там для когось виглядаю згорблений. Ти для себе маєш відчувати себе прикольно. Щоб себе відчувати прикольно, ти маєш працювати над спиною. І для того, щоб твоя спина не була згорблена, дружище, просто береш і додаєш тяги. Ну, тобто є тяга в наклоні, дуже класна тяга, яка просто безмежно навантажує трапецію. Є тяги боку, просто сидячи, так? Є тяги зверху. Тобто всі тяги потрібно компенсувати, щоб задіяти майже кожен пучок. І чим ти вужче береш, тим ти ближче працюєш до свого хребта. І відповідно укріпляєш і робиш такий стрункий, чітко такий, впевнений в собі. Дівчата отримують те, що хотіли, вони перестають горбатитись і навіть їхні груди стають більш підтягнуті. Ну, це такий маленький чіткок. Але нікому не кажіть. Тому, Гнате, якщо ти все-таки вирішив, тоді попрацюй над своєю спинкою. Але, зрозумій, знову ж таки, це ж Гнат, це що задавав питання, качав програму діяти з інтернету. Ну, чоловіче, якщо ти от так задаєш такі питання і качаєш програму діяти, ти так само завантажиш програму тренувань, я можу тобі тільки поспівчувати, ну, от реально. Від щирого серця я така людина добра, да? І можу поспівчувати тобі. Так що, Гнатом, ми все вирішили. Дивіться, в нас Вова є. Вова дає останнє запитання, на яке ми зараз будемо з вами відповідати. Ну, Вован, що ти нам задаєш? Тренуюсь 3 роки. Може, навіть більше. Класично Вова тренується, прикиньте. Робить станову, присяд, змін немає, хіба що спина та ноги. Ну дивись, Вова, насправді ти вибрав шлях лінивого чувака. Я не хочу сказати, що всі там пауерліфтери ліниві чи ще. Тобто я говорю тобі, що ти працюєш з 3 вправами, та то класика, там вони задіють більшу кількість м'язів. Але який ти хочеш приріст? Що тебе має вирости? По-перше, я не знаю, яка у тебе дієта. По-друге, я не знаю, як ти взагалі спиш. Тобто це банально, та? Але я не знаю, як ти спиш. І я можу зараз підозрювати лише одну штуку. Одну штуку я можу підозрювати, що твоє тренування, вони, тому що ти лінивий, поділені на 3 специфіки. Це класика. Присяд, жим і там, що ти робиш? Присяд, жим і станова. Тобто це твоя лінь не дозволяє тобі додати ще один день тренування і зробити акцент на деталізацію твоїх м'язів. Тобто, наприклад, додати груди, трицепс, зробити окремо ноги, там, відстаючу групу м'язів, і зробити спину з твоїм улюбленим біцепсом. Тобто ти тоді будеш бачити ту прогресію, ти будеш дошліфовувати, ти витратиш більше часу, а в природі як? Більше дав, більше отримав. Не завжди це відбувається зразу, так? Ти даєш і отримуєш той результат. Тобто ти кажеш, 3 роки тренуєш стандартно по класиці. Круто, тільки подумай, якщо ти далі продовжуєш, які можуть бути ймовірні зміни, оскільки організм сам інертний. Скільки змін може відбутися? Якщо шов дебіл якийсь і так свистів просто по цілому цьому. Ні, ну він може хороша людина, та просто цей свист. До речі, я зараз на дієті, я можу бути злий, і якщо ви щось напишете погане, я можу вам написати в директ. Тому пишіть все добре. Добре, друзяки, я жартую, це хороша людина пішла, просто в нього щось не сей. Щось психікою. Тому бажаємо виздоровіти. Значить, зараз ми... Я відповів на всі запитання, які прийшли. Вова, тепер ти знаєш, що ти додаєш собі в свій діапазон не 3 тренування, а 4, і тебе підуть зміни. А ті, хто дивились цю трансляцію, я думаю, що ви вже зможете для себе отримати певну базу знань, яку використаєте і отримуєте результат. Що ще можу сказати важливе? Після операції мені Наталя задавала питання в Директ, я не записав його сюди. Що робити, коли операція? Як тренуватись після операції? Насправді, ніяк.
є така хороша штука, як ходьба. Треба ходити, просто ходіть. Ходьба також забирає калорії, також підтримує вас в тонусі. Це просто необхідно. Але там робити навантаження на прес, бо більшість операцій де проходять? Ну, в районі живота, так, пресу. Навантаження на прес, там, планки, вони мені пишуть, планку можна робити? Кажу, ну, нема змісту, тобто вам треба, щоб ці м'язи позаживали, тобто не потрібно навантажувати їх, ще встигнете. Чому я це говорю? Тому що в мене теж була операція, я пам'ятаю, після неї ти лежиш, вже ніби все загоюється, там вже ніби шви мають знімати, і ти вже так хочеш піти на те тренування, але не йдеш на нього. Не йдеш по тій причині, що розумієш, ну, ти можеш нашкодити. По-перше, шов може не так зажити, як тобі потрібно. Ну, а по-друге, внутрішні органи також не повністю сформувались, тобто не зажили м'язи після твого шву. Треба дати їм час. Просто ходьба дасть більше, ніж будь-які інші вправи, які можуть ще нашкодити. Що Ростик каже, от, додаткових навантажень не потрібно. Окей? Знаєте що? У мене ще є запитання, яке мені постійно задають. А що я отримую? Пропав зв'язочок, ну нічого страшного. Є запитання, яке отримую частенько від глядачів. А що отримую, вступивши в твій клуб? Є, значить, в мене на це хороші слова, хороші аргументи. Тим, хто задавав прикольні запитання, я обов'язково з Василем гляну, напишу в дірект. Що можу сказати? Ви отримуєте, коли вступаєте в клуб сексуальних тіл, по-перше, впевненість у результаті, тому що я даю на це свою гарантію. Тобто ми доводимо вас до результату, поставлених цілей, поставлених задач. Я це гарантую, все повністю, якщо ви дотримуєтесь всіх наших правил, всіх наших повністю кроків, тобто ви виконуєте все, як ми прописали, ми це гарантуємо. Тобто тут далі вже працює моя гарантія. Потім, друге, що саме відбувається, так? Чому і як все відбувається в клубі, що ви отримуєте в клубі. Це на, приблизно, я так підрахував з Василем, на 9 тисяч гривень дешевше стандартного тренінгу супроводу, наприклад, коли вас супроводжує тренер у тренажерному залі. Чому це дешевше? Ну, в принципі, середню вартість тренера за годину ви знаєте. Ось, а ми супроводжуємо 5 місяців до результату. Тобто, відповідно, ціна там дуже знижена. Тобто, 9 тисяч ви економите, вступаєте в клуб і отримуєте свій результат. Але це ще не все. Це ще не все. Постійна підтримка та консультації. Це дуже важливо. Дуже важливий пункт, оскільки ви можете будь-який час зателефонувати мені або дієтологу і уточнити ту чи іншу інформацію. Цей, ну, звісно, межах розумного, там, до 21-ї, бо потім в мене вимикається телефон, він йде на беззвучний режим, і ви не додзвонитесь. Тобто, ну, і логічно, нема змісту дзвонити мені так. Але будь-який інший час ми підтримуємо кожного клієнта клубу сексуальних тіл, він телефонує. Десь якийсь виник нюанс, десь, можливо, навіть паніка, стрес, там. А ми це все супроводжуємо. Тобто ви покладаєтесь на нас, а ми тримаємо вас в жорстких рукавицях. По-перше, ми маємо контроль, тобто це вже навіть по четверте. В нашому клубі є контроль, де ми беремо у вас такі, от, як кажуть, жестяні рукавиці, та, і тримаємо. Як це відбувається? Ми беремо і контролюємо вас за допомогою фотозвітів та замірів. Якщо їх ми не отримуємо, ми проговорюємо на початку з вами штрафи. А, штрафи, такі злі дядьки, да? Ну, насправді, без штрафів я вже не беру учасників клуб. Ми більшості людей узгоджуємо цей штраф. Він має бути неприємний для вас, це в першу чергу. Якщо він буде неприємний для вас, з великою ймовірністю ви не порушите нашу домовленість. І отримаєте свій результат, потрібний для вас період. Ох, так, під номером 5 вибудовується самостійність, тому що я спостерігаю за людьми, які приходять в спортзал, і вони просто тренуються з тренером, тренуються, але якоїсь самостійності в них немає. Я не кажу, що у всіх, так, це буде неправда, але самостійність там, щоб ви розуміли повністю весь процес, як ви маєте харчуватися, як маєте спати, який має бути в нас режим тренувань, тобто ви маєте логічно все розуміти, і далі будете себе супроводжувати, але вже безкоштовно, коли ви завершите, вийдете з клубу, отримаєте свій результат, ви автоматично отримуєте те, що самі можете спокійно продовжити цей результат, і вам не треба бути залежним далі від тих людей, які там мають вас
супроводжувати фізично, так? Ви просто вже знаєте, як це відбувається зсередини. Ось так. Я кожному з вас дякую. Я все-таки... до речі, по тарифах, так? Багато хто людей, хто з людей питається, які там тарифи, скільки це коштує. У нас є один хороший тариф, який, можна сказати, для всіх підходить. Я взагалі беру так, розділяю на дві планки, так? Якщо ви готові вступити в клуб, але ви не знаєте, як ми працюємо, ви хочете пощупати нашу роботу, ви платите 999 гривень раз у місяць, і потім кожного місяця за наш супровід. 999 гривень. Якщо ж ви знаєте, як ми працюємо, вам подобаються наші результати, тобто як учні досягають цих результатів. Кейси, до речі, я в Інстаграм не викладаю, викладаю їх в Фейсбук. Ростислав Романів, можете подивитись, там є сторінка ціла, де викладаються кейси, люди до та після. Як ми трансформовуємо, якщо вам подобається, ви впевнені в тому, що ми робимо, ви можете зразу взяти собі гуртову ціну, тобто 2900 приблизно, 2973 ви платите за 5 місяців, тобто економія 2 штуки. Оце виходить так, що автоматично ви заощаджуєте на тому, що не переплачуєте кожного місяця, і ми на цю основну суму, коли даєте повністю всю оплату, ми гарантуємо результат за цей проміжок часу. Такі умови нашого клубу, я думаю, що вони йдуть справедливими, тому що цінність враховується, інтереси клієнтів і наші інтереси, тобто інтереси двох сторін враховано. Якщо ви захочете подати заявку в клуб, ви можете це зробити по тій ціні, яку я озвучив, написавши мені у Direct, або якщо ви дивитесь цю трансляцію на Ютубі, тоді напишіть просто у повідомлення будь-де в соцмережах, або все-таки на Ютубі, де захочете. Ціна, я не можу гарантувати, що буде зберігатись довго, але ви можете її зафіксувати, якщо подасте заявку, чим швидше, тим краще. Ми не беремо всіх, у вас має бути чітка ціль. І коли у вас буде чітка ціль, ми зможемо вам допомогти. Без неї ми просто не візьмемо вас. Дякую всім за увагу, дякую, що дивилися. Гарного вам вечора. Па-па!